Мої вітання, мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору, просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. У якості головного чинника майбутніх перетворень доби Тюдорів безперечно потрібно завдячувати саме високому відродженню. Адже більша частина здобутків в культурі того часу так чи інакше пов'язана з впливом італійського відродження. Навіть за умов того, що багато хто у самій Англії не підозрював про те, в Англії минало середньовіччя, і це була визначна доба для будівельної галузі в цій країні. Багато резиденцій та приватних будинків побудували за тих умов політичної та економічної активності. У сукупності створення ті споруди формували погляди, що передували становленню держави, у якій починала панувати родина Тюдорів. У період реформації державою було побудовано приблизно біля 700 споруд, переважно резиденцій, однак також академій, коледжів. Велась забудова різноманітної церковної та освітньої інфраструктури. Загалом, за підрахунками тих часів, у проміжку 50 років приватна забудова збільшилась на 40 тисяч будинків. Перш за все, цьому посприяв особливий розвиток деревообробки, що набувала промислових масштабів. Вже традиційно декілька століть це відбувалося через значне використання деревини. У провідних напрямках розвитку країни у часи панування Тюдорів коричневе брунатне дерево було важливим матеріалом у приватній забудові, бо в ті часи його було вдосталь і воно було дешевше за цеглу. Однак таємниця виробництва якісної цегли з кожним наступним десятиліттям ставала все доступнішою на острові. Це посприяло розвитку цегляних мануфактур і ближчими роками зниженню ціни усього будівельного матеріалу, який ще декілька десятиліть до того використовувався лише заможними верствами населення. Нідерландські майстри започаткували свої приватні підприємства з побудови печей та камінів, виготовлених суцільно з цегли та прибудованих ззовні до вже збудованої споруди. Розвиток будівельних матеріалів зумовив два прогреси конструкції приватного будинку з основним матеріалом деревиною або основним матеріалом цеглою. Це було питання дуже малого часу, коли люди поєднають ці два поширені матеріали у одній чисельній споруді. Практика заповнення фахверкової конструкції цеглою не потребувала праці з тиньками та постійним доглядом за ними впродовж життя. Цегла, маючи кращі властивості, врешті-решт дісталася собі вартості тиньку і в подальшому газовому витісняючи фахверкову конструкцію як основу споруди, будуючи винятково цегляні будинки. Слід зауважити, що для виробництва цегли було потрібно випалювати не менше деревини, ніж задля створення фахверкової конструкції. Отже, деревина як ресурс витрачалась у будь-якому випадку, що зумовило її промислове винищення на острові. Втім, постійна деревообробка має і гарні сторони, адже значна праця з цим піддатливим матеріалом врешті-решт дозволило володіти ним професійно. В інтер'єрах органічно починають виникати чисельні меблі з вишуканим оздобленням на манер європейського відродження. Зрештою, то вже були не звичайні будівельники кораблів, а гучні видатних інженерів, дизайнерів, скульпторів, архітекторів, що використовували лишень деревину. За часів правління родини Тюдорів активно розвивається видалення скла, виплав, свинцю, будівельної кераміки. До архітектури зовнішнього вигляду споруд, дизайну внутрішнього простору, інтер'єрів та ландшафтної архітектури
почали застосовувати симетрію, притаманну відродженню континентальної Європи. Тут варто стримати себе, бо це явище все ж таки не слід називати відродженням класичної античної форми. То була радше дійсна стилізація, що вперше виникла у світі як явище. Стилізація є штучним утворенням, що виникає від стиля і напряму з ним пов'язана. Стилізація не може бути стилем, адже стилізація є копією стилю в той час, як стиль, виникаючи природно, існує в історії у певний час одобого, що невід'ємно зумовлює творення самого стилю. Ці фактично цілісно поєднує в собі сучасне відродження та утворене минулу Хелфтімбер. Отже, як і за часів панування стилю Хелфтімбер, про який вже йшла мова раніше, слід зауважити, що Англія і англійці не стидилися свого середньовіччя, вони пишались ними, розглядаючи свою культуру минулих століть як однією з умов здобутих статків. Таким чином минуле поєдналось із сучасним, стримуючи винятковість високого відродження. Культура створення простору виявила себе настільки, наскільки їй було дозволено виявити себе у доцільності до старого. Новомодна тенденція до симетричності виникла у 16 столітті через те, що навички самих лише англійських майстрів не дозволяли їм у повній мірі задовольняти завагантні замовники. Зрозуміло, що в пошуку нового художнього вияву легше за все було звернутися до місць, де існувала вже широковідома школа виконання довершених витворів мистецтва дизайну. То було неминучою подією, коли форми італійського відродження захоплювали нові будинки англійців. Hampton Court. Початок будівництва 1514 року та його завершення 1529. Заразом сюди долучалась поезія, музика, образотворче мистецтво. Це були переважно портретисти, яких запрошували відзначати образи володарів та найближчих до них. Перш за все вирізняється постать Ганса Гольбейна-молодшого, що народився 1497 року та помер 1543 року, Римській імперії Аугсбург. Він мешкав та працював в Англії на протязі 16 років свого життя. Йому вдалося створювати чудові твори живопису. Його праця – портрет торговця Георга Гізе 1532 року виконання «Олія та темпера на дошці з дерева». В архівах Англії були знайдені його ескізи скульптур, предметів інтер'єру, архітектурного декору, малих архітектурних форм, креслення та розрахунки камінів. Проєкт каміно 1538 року, акварель та туш на папері. Відповідно до місця свого народження, в нього була пізноготична школа живопису, тому його відродження мало певні особливості. Також він дуже сильно захоплювався створенням уфортів до книжок, не цурався реформаторської пропаганди, що дозволило йому суттєво долучитись до розвитку книжкової справи. У 1535 році він став живописцем короля Генріха VIII. Його портрет короля став загальновідомим у Англії дотепер. Окрім багатьох художників, до Англії приїздили працювати скульптори П'єтро Торріджано, що народився 1472 року та помер 1528 року, Флоренція. Скульптор, що виготовив надгробок короля Генріха VII, праця 1516 року. Надгробок був притаманний англійській традиції, однак тут яскраво очевидні ознаки впливу відродження. Перш за все, надгробок вироблено з мармуру, пропорції чітко витримані, присутня симетричність. Побудова композиції, декоративні елементи, скульптурні елементи. Цю скульптурну працю вирізняє не тільки само її виконання. Революційною зазнакою було також і місце, де її було встановлено. Адже в більшості знакових церков Англії 16 століття до того працювали середньовічні майстри. Англійські скульптори зовсім інакше відчували створення надгробків, намагаючись поєднати їх з церквою та створити єдиний образ, який усебічно поглинала церква з урахуванням образу скульптури та матеріалу, з якого її було виконано, відповідно до головних елементів архітектури церкви. Певна річ, що молодь 16 століття мала на меті виокремити себе, замовляючи обличчя своїх надгробків максимально реалістичними на відміну від попередніх років.
де головним було зображення умиротворення. Отже, за таких умов починає виникати захоплення громади до скульптури нового часу. Дедалі більше утворюють скульптурні композиції з нішами та скульптурними групами, обрамленими арками. Ніші фланкують пілястрами та колонами з антаблементом, обелісками, гербами, надписами та табличками. Після появи захоплення високим відродженням в Англії скульптура поступово відокремлюється від архітектури готичних соборів. З руйнуванням цього єднання архітектура Англії поступово входить у певну кризу. З появою нових матеріалів для художнього вираження. Самобутня культура Англії починає усвідомлювати свою безнадійність та непотрібність. І це вплинуло на майстрів старої школи, які постали перед фактом опанування мармуру та цегли, з якими ніколи не мали справи. Це були страшні роки, коли англійські майстри втратили своє мистецтво майже вмить. Звичайно, не тільки двом постатям завдячує таке суттєве змінення осель та архітектури англійців, а втім, зважаючи на саме високе відродження, багаті англійці забажали змінювати кожний куток своїх нових будинків на новий манер, замовляючи каміни, печі, гобелени, портали, труби, вікна, двері та й багато побутових речей у європейських майстрів. Це був початок руйнування готичних вподобань англійського суспільства та захоплення новим, до того небаченим формотворенням. Знаковим проєктом можна вважати палац Генріха VIII – Нонсеч Палац. Початок будівництва 1538 року. Однак маєток так і не був завершений через його неймовірно величезний кошторис. За проєктом фасад будівлі повинен був бути оздоблений панелями з білого мармуру з вигнутими рельєфами на них, що осяють становлення родини Тюдорів. З самого початку будівництва палац планований як величну пам'ятку доби Тюдорів. Втім, будівництво зупинилось майже одразу після смерті Генріха VIII. Симетричне планування виглядало досить простим рішенням для такого величного палацу. Наступник династії Тюдорів, вирішивши не добудовувати палац, і створили звичайний парк на тому місці. Попри це, до наших часів дісталися цікаві пропозиції елементів оздоблення внутрішньої частини палацу, які стали одним із ілюстрацій Red Velvet Book 1590 року видавництва. Це збірка колекції родини Люмлей Інвентаріс. На жаль, жодного оригінального повного видання не дійшло до наших часів. Книга існує як частина інших книжок родини Люмлей. Проміж великої кількості ілюстрацій можна знайти фонтани, обеліски, скульптури та цікавий стіл, який поєднував собі функції фонтану. Генгрейв Холл. Початок будівництва 1525 року та його завершення 1538. Це величний маєток Томаса Кітстона, що народився 1485 року та помер 1540. Англія, Ланкастшир, що придбав землю під будівництво маєтку. Архітектором проєкту був Джон Істерей. У задумі будинку з самого початку запланована симетричність. Кути споруди завершують купольні вежі, а периметр маєтку декоровано зубчастим парапетом. У будівництві маєтку переважно використовували каміння та цегло світлих відтінків з урахуванням невеликих вікон. Однак це вже була не готична форма вікон, а змінена, вдосконалена та пристосована до майбутніх перетворень. Це свідчить про рішучість, з якою впроваджували нову форму, яка грала неабияку роль у формуванні нових поглядів. Особливістю маєтку став фронтальний портал, який утворено доволі оригінально, з використанням класичного декору. Таким чином, на фоні неоздоблених стін фасаду портал дуже сильно вирізняється і привертає на себе всю увагу. Таке рішення можна вважати інноваційним. Більше того, в оздобленні маєтку використано переважно готичний орнамент, фіали на завершенні еркеру, готичний та середньовічний.
Вхід фланкують масивні вежі з орнаментованими ліхтарями в готичному напрямку. Таке оздоблення додатково виокремлює портал, який на фоні цього набуває навіть барокового змісту. Яскраво прикрашений еркер на фасаді з консолями та геральдичними атрибутами, додатково декорований вільними колонами. Західний фасад розпорошений рядами виступів, які обмежують величний вимахів, що в свою чергу визначає запланування кімнат для гостів. Загалом у архітектурі маєтку поєднано середньовіччя та відродження, однак не це є головною суттю. Тут можна побачити симетрію та певний пошук композиції, особливо на головному фасаді. На початку 16 століття в переважній більшості будинків Англії все ще не існувало багато тих, які мали вікна з суцільним склом, огороджуючись металевою щіткою та дерев'яними хвіртками. На протязі цього 16 століття виробництво скла активно розвивалося. На початку століття була можливість виробляти скло для вікон шляхом кропіткового вирізання їх дисків по черзі. За нових часів, надаючи більше уваги оздобленню інтер'єрів, першими почали змінюватися куполи і маєтки. Влаштовували декоровані елементи класичного декору, все ще залишаючи при цьому відкритими балкове перекриття. В таких інтер'єрах міцна балкова конструкція досягає своєї неповторності та витонченості, вирізняючись на фоні класичного декору. Оксфордський чотирикутник, Том Квад, Кріс Чарч, Оксфорд. Початок будівництва 1525 року та його завершення 1529 був побудований під патронатом кардинала Восслі, який мав далеко не останній вплив у владних прошарках суспільства. Він народився 1473 року та помер 1530-го. Англія. Запланована в Оселі чотирикутна галерея так і залишилась недобудованою. Втім, такою не здається. Якщо поглянути на споруду з фасаду, вирізняється еркерами та чудовими вікнами чотирикутної форми другого поверху галереї. Отже, безперечний вплив відродження Італії прослідковується тут досить чітко, оскільки споруда залишилась майже без змін зі свого початкового вигляду. Гемптон-Корт. Початок будівництва 1514 року та його завершення 1529. Історія палацу бере свій початок від уже відомого Томаса Восслі, кардинала, який був безперечним фаворитом короля Генріха VIII. Кардинал придбав цю ділянку землі, що належала ордену госпітальєрів, та розбудував маєток впродовж 7 років, витративши на будівництво біля 200 тисяч золотих крон. Ймовірно, таке значне будівництво палацу було звичайною офіційною рекомендацією до життя кардиналів Європи, де кардиналату над виконанням проєкту було запрошено італійських майстрів, що забезпечило палацу неабияку славу ще під час його будівництва, наслідком чого стало бажання короля Генріха VIII мати цей палац у своєму господарстві. 1529 року, після завершення головного будівництва палацу, він увійшов у власність родини Тюдорів. Після остаточного будівництва, впродовж наступних 10 років, палац додатково прикрасили декілька прибудов та декоративних елементів з дотриманням головної концепції споруди. Суцільні стіни кам'яних маєтків були доволі прохолодні, тому вони прикрашалися гобеленами. Порівняно з минулими роками їх кількість в інтер'єрах суттєво збільшилася. Важливими елементами інтер'єрів були сходи, які утовляли традиційно з деревини. З часом удосконалили лише оздоблення цих сходів, де головна конструкція залишалась традиційною. Обабіч стін нерідко облаштовували дерев'яними лавами. У одному з центрів приміщення знаходився стіл. Були присутні різноманітні крісла, стільці, скрині, розміри та розташування отвору для дверей.
перш за все визначалась за практичним використанням. Однак особливістю дверей часів Тюдорів була певна стилізація. Їх утворювали за облаштуванням напівциркульної арки з вираженим завершенням у центральній точці. По суті, стилізуючи готичне оздоблення дверей храмів, якими була насичена Англія. Такі двері оздоблювали різними антревольтами, додатково облаштовувалися пасками для захисту від погодних умов. Прохолоди двері вироблялися з дощок біля 65 см шириною зазвичай. Дошки кріпилися до горизонтальних металевих елементів. Або мали два шири дощок, де вони втримувалися з допомогою іншого ряду дощок. З використанням металевих елементів на дверях можна було побачити цей цвяхи, коли у іншому випадку цвяхи було приховано шаром деревини. Двері маєтків могли налічувати 4 і більше шарів деревини для більшого захисту господаря. Багаття всередині полу було звичною справою, однак у 16 столітті переважно використовували каміни. Камін став настільки важливим, що їх утворювали майже у кожному приміщенні, а до старих будинків робили чисельні камінні прибудови з подальшим утворенням отвору у стіні свого полу. Каміни, які прибудовували, мали особливу конструкцію, що повинно було також підтримувати стіну, у якій робили отвір та брати на себе частину навантаження споруди. Розвиток опалення маєтку таким чином дозволив розраховувати складні виводи труб, які могли обслуговувати одразу 4 каміни на різноманітних поверхах. Їх влаштовували один до одного симетрично з використанням різноманітних перемичок та переходів, що мали відчинятися та зачинятися для використання того або іншого каміну. Внутрішні каміни перекривали за допомогою арок вже знайомої форми, що застосовувалися для оздоблення дверей. Наче центральне характерне завершення. Їх деякою мірою декорували різьбленням, скульптурами, геральдикою згідно з загальною концепцією італійського стилю. Камін всередині облаштовували вже традиційно з цегли, яку можливо було змінювати з часом. Слід зауважити, що до кінця 16 століття деревина подорожчала настільки, що каміни перероблювали для використання кам'яного вугілля. Хорхемхолм. Початок будівництва 1505 рік, завершення 1515. Це був проєкт добудови. Перша споруда в стилі Хелфтімбер була побудована біля 1470 року одним зі слуг короля Генріха VII та Генріха VIII сіра Джона Кюте. У 1520 році він добудував споруду, оточивши її цеглою. У 1545 році було зроблено декілька прибудов для служок, а також характерна вежа для полювання. До нашого часу дісталися деякі інтер'єри маєтку, що мають притаманний часам родини Тюдорів вигляд та оформлення. У 1557 році маєток відвідує королева Елізавета І. На честь цього маєтку добудували вежу та ще декілька прилеглих споруд для обслуги. Труби, якими завершувалися дахи маєтків, також набувають сучасного оздоблення. Втім, усі перебудови виконано зразок традиційного вигляду з вмістом готичних та середньовічних декоративних елементів. Додаючи більшої свободи у розробці вікон, архітектори, які досі мали лише готичну практику, зовсім інакше починали дивитись на свою працю. Відмовляючись від готичної форми вікон, виникала можливість до більш функціонального їх планування. Нова форма вікон у проєктуванні великих маєтків надала можливість додатково влаштовувати кам'яні перемички між вікнами для більшої стабілізації головної конструкції, утворюючи сміливі скляні еркери на фасадах маєтків, на відміну від кам'яних еркерів, які використовувались у стилі Хелфтімбер. Залучення до будівельної справи теслярів, сокирників ще з часів середньовіччя, у 16 столітті утворило певні архітектурні мануфактури, які на той час не були дуже популярні в світі. Архітектура, певний різновид діяльності, був відсутній в Англії з давніх часів, і робітники не бажали мати над собою людину, яка буде їх спрямовувати до певного задуму. А замовники, в свою чергу, не вважали доцільним радитись з кимось, хто далеко не певно більше розуміється у їх смаках. Усіх влаштовувала
Загально прийняті норми, встановлені самими робітниками з умов доцільності, практичності та смаків влади, до якої ще з часів війни Троян традиційно прислухали заможні прошарки суспільства. На таких промислових виробництвах готували споруди до збірки на самому місці будівництва. Отже, споруди, елементи, малі архітектурні форми, створені за єдиними кресленнями, виготовленими на протязі століть, вдосконалені з чисельних рекламацій, забудовували територію у досить великих масштабах. Широко відомим стало селище з 50 будинків Селтон Колдфілдс, яке було замовлене у мануфактури та зібране в найкоротші строки. До нашого часу залишилася лише одна споруда з відомої серії, пізніше додатково оточена блоками каменю. Отже, у переважній більшості випадків в Англії архітекторами будинку ставали самі власники за порадами будівельників, які працювали у будівельних мануфактурах. Саме таким чином і будували нові будинки. Така архітектура мала певною мірою типову складову, так би мовити, переважно будуючи те, що бачили у сусіда. Виняткову індивідуальність будинку надавав виключно замовник, подекуди через суперечки і доведення власної доцільності у тому або іншому архітектурному рішенні, в той час як італійське відродження завдячувало суцільно індивідуальній думці майстра-архітектора. Доказом того є чисельна кількість однакових знайдених у зруйнованих церквах, приватних будинках, університетах, дерев'яних елементів з клеймами тої чи іншої мануфактури, де їх виробляли за певним стандартом. Незважаючи на значні переваги кам'яних споруд та поступове зниження ціни на цеглу, все ж таки головним чином в Англії 16 століття будували з деревини та тіньку. На загальні настрої населення впливала не тільки фінансова складова, яка безумовно була важливою, однак не головною у візуальному сприйнятті англійців навколишнього середовища. За часів Тюдорів слідкували за суспільними настроями, переймались та, можливо, навіть боялися незадоволення переважної більшості населення країни. Врешті-решт, високе відродження деякою мірою могло створити соціальне розшарування в країні, на відміну від традиційної архітектури, де між заміським будинком та маєтком все ще залишалось багато спільного. Від'ємними елементами нових споруд стали фундаменти, які мали характерний вигляд. Обрамлення фасадів на манеру голландського напрямку архітектури тих часів. Відкрита дерев'яна конструкція, що поєднувала готичні та модернові декоративні елементи. Від'ємні еркери, форма арок, каміни, геральдика, гобелен декор. Хоча сама по собі доба встановлення родини Тюдорів і не віднайшла свого остаточного шляху до нової форми унікального стилю на основі високого відродження. Втім, саме по собі жага до того забезпечила Англію новими винаходами, новою школою митців, переосмисленням внутрішнього простору, іншим методом опалення, меншими витратами на будівництво за втриманням більшого захисту від пожеж, які так часто траплялись у середньовічній Англії. Лакок Аббей. Початок будівництва 1540 року та його завершення 1553. Вільчир. Архітектором проєкту став Вільям Шарінгтон, що народився 1495 року та помер 1553. Англія. Кам'яний стіл, виготовлений за проєктом Вільяма Шарінгтона для інтер'єру аббатства Лакок. А бодай тоді, коли вони здобували вміння копіювати побачення англійцям, було незбагненно зрозуміти ритм, пропорцію, закономірність побудови ордеру та класичної системи. Диференційоване уявлення сприймало форму лише як частину чогось величного, не розуміючи її цілісної складової, зв'язків архітектури і відродження. Це було прийнятним лише для англійських замовників, що мали просто образне уявлення суті того, що відбувалося в Європі. На прикладі стилізації Тюдорів дуже добре видно усю силу високого відродження, яким чином цей стиль вплинув тоді та впливає досі на розум людини. Із часом сила його не стала меншою, попри те, і не збільшилась, залишаючись гармонією відповідно до історії виникнення.